Солом'янський райсуд столиці дозволив затримати народного депутата Олександра Онищенка, щоб його привели в суд та обрали запобіжний захід. Як написав у Фейсбуці керівник антикорупційної прокуратури Назар Холодницький, тепер Онищенка швидко оголосять у всеукраїнський та міжнародний розшук, і відтак розпочнеться процес його повернення в Україну. Нагадаю, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура називають Онищенка головним організатором корупційної схеми щодо компанії «Укргазвидобування». Як стверджують в антикорупційних відомствах, за допомогою цих схем розкрадали кошти під час видобування та продажу газу. У результаті державі було завдано збитків майже на 3 мільярди гривень. Олександр Онищенко зараз за кордоном.